9 січня православні християни відсвятковують Степанів день, а також вшановують пам'ять святого Стефана. Степане, ми щиро приєднуємося до усіх привітань та бажаємо, щоб успіх та натхнення завжди були вірними супутниками у всіх ваших починаннях, а також щастя, здоров'я і добробут завжди були у вашому повсякденному житті. Щоб накопичений життєвий досвід та мудрість завжди допомогли досягти вам нових висот. Нехай збуваються всі найпотаємніші мрії. Нехай усе буде вас гаразд. Збережеться все хороше, збільшиться миті радості, оптимізму та любові. Вітаємо вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію. У темноті над містом, горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, небесний, небесний. Лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, приходять, приходять. Дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, підемо, підемо. Рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель.